От ви сказали, що це до певної міри помста. Еміль Курбєдінов, він є один з адвокатів, так? Їх є близько 50 адвокатів, які захищають, які визвалися захищати українських військовополонених моряків, які зараз, 21 із них перебуває у Лефортово і 3 поранених перебуває у Матроській Тишині. Ви сказали про помсту. Чи це можна також розцінювати як помсту за те, що кримські татари захищають? Це один із факторів. Слухайте, якщо говорити про помсту, то треба говорити про саме початок окупації. Кримські татари єдині як цілісна спільнота, цілісний народ, які виступили в відкритий масовий спосіб проти окупації Криму Росії. Отже, вся Росія, включаючи Путіна, не буде вибачати кримським татарам, що завдяки їм, кримським татарам, у світ відкрилися очі, і вони побачили дійсно, що відбувається окупація. Кримські татари відкрили очі світові, починаючи з 26 лютого, коли зібралися біля Верховної Ради Криму, і в цей день вони не дали Путіну задіяти таку, знаєте, більш-менш гламурну таку картину захоплення Криму. Нібито зібралися депутати, проголосували, оце вам картина, бачите, і ми війшли. Кримські татари змусили Путіна задіяти інший варіант насильницького захоплення. І тепер, коли вже знову повертаємося в наші дні, російськими окупантами керують, знаєте, бажання, щоб в Криму всіх привести в один стан. І от будь-яка соціальна група з кримсько-татарському середовищі, яка виступає своєрідним таким, знаєте, островком, на яку спираюсь кримські татари, зберігають свою гідність, вони не схиляють голови, вони таких людей намагаються просто розчавити. Так було з Меджлісом, вони заборонили Меджліс кримсько-татарського народу, вони кинули членів Меджліса у в'язниці, і Ахтемчий гострі роки, і Ільми Умеров, і інші адміністративні справи проти членів Меджлісу. Так вони роблять з підприємцями, так вони роблять з адвокатами. Вони спробували всіх духовних осіб числа кримських татар імамів взяти під контроль. Це їм не вдалося, але значну частину вони контролюють. Отже, російські окупанти, весь час вони намагаються взяти під тотальний контроль кримських татар, і в цьому такому своєму намаганні вони вбачають кримсько-татарських адвокатів таку серйозну групу. Але ви також